Дядя вернулся с крышкой и маленький братик уже пришел. В кого ще який улюблений вірш Різдвяна? Я Різдвяну тематику вже згадали. Після того я не вже створюю цю свою вода. Ще. Альона, встань, будь ласка, я вам що скажи. Ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Прекрасно. Я попрошу братів, виходьте, будь ласка, вставайте, братів мої милі. Є така річ. І виходьте, налаштовуйтесь, а одного брата теж попрошу сюди. Вставайте, брат Іван Васильович. Він мав зараз бути з нами на сцені, але так склалося вставити. Так. Він щось показує, щось там, я не знаю, що це значить. Так, то він привітає від цього колективу. Зараз буде такий чоловічий колектив, якому він теж мав співати, але взагалі. Христос народився. Спасибо Його. Я дуже дякую Господу за Його милість, що ми маємо честь бути рідними Його. Знаєте, це слово «Різдво», воно старовинне. Але ми маємо честь святкувати, як рідні, день народження Ісуса Христа. І над цим, знаєте, над цим ніколи не задумуєшся. Сьогодні всі святкують Різдво, весь християнський світ. Так з вами. Але насправді, коли відкриє тобі Господь, що ти являєшся дитям, що ти являєшся родиною, просто неймовірні відчуття переживаєш. І хочеться славити і дякувати завтра. І я, знаєте, що хочу зачитати? Я не буду читати знову заповіту. Я хочу зачитати старого заповіту, коли ще за 7 з лишнім сотень років до народження Ісуса Христа було про нього сказано, що він прийде. Це Ісаія 9 розділ, 6 вірш, що написано такі і далі слова. Бо немовля народилося нам. Не народиться, а народилося. Уявіть, син даний нам, владарювання на раменах його. І наречуть ім'я йому, дивний, радник, Бог крепкий, Отець вічності, князь мира. Я дякую Господу за те, що кожен із нас, хто тут присутній, в більшості своїй, є тою родиною Ісуса Христа, яка сьогодні свідомо святкує Його день народження, і всім тим, хто ще не прийняв Його у своє серце, я бажаю прийняти і також народитися від води і духа, і також народитися, стати його родиною і святкувати цей величний, це величне свято.